Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Бізнес-файл». 10-й, але перший ювілейний випуск програми присвятили такому. 500 мільйонів євро – допомога ЄС. Імпорт секонд-генду. Україна – третя в світі. Євробляхи – пристрасті вгамувалися. 500 мільйонів євро – така сума першого траншу четвертої програми макрофінансової допомоги Європейського Союзу. Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про позитивне рішення Європейської комісії. Разом з новим траншем допомога, виділена Євросоюзом Україні з 2014 року, зросте до 3,3 мільярдів євро. Варто додати, це найбільший обсяг коштів, виділений ЄС країні, яка не є його членом. Мільярд євро, який наприкінці червня затвердив Євросоюз, уряд планує спрямувати на покриття фінансових потреб країни, підтримку економічної стабілізації і програми структурних реформ. 14 вересня Україна та ЄС підписали кредитну угоду та меморандум про надання четвертої програми макрофінансової допомоги на мільярд євро. А 8 листопада Верховна Рада ратифікувала меморандум. Нагадаємо, минулого року Україна не отримала третій транш у обсязі 600 мільйонів євро із попередньої програми із-за небажання можновладців запровадити автоматичну перевірку електронних декларацій, переглянути е-декларування для активістів та створити реєстр кінцевих власників підприємств. Третє місце у світі за обсягами імпорту секонд-хенду за Україною. Попереду лише Пакистан і Малайзія, а після у топ-10 – Росія, Камерун, Гватемала, Кенія, Індія та Туніс. Частка вживаних речей у імпорті готової продукції легкої промисловості країни у 2017 році – понад 54%. Про це заявила президент, голова правління Асоціації підприємств легкої промисловості «Укрлегпром» Тетяна Ізовіт виданню «Укрінформ». Цей обсяг рівнозначний втраті щорічно 45 тисяч робочих місць у державі, каже Ізовіт. З її слів, імпортери секонд-хенду користуються законодавчою можливістю безконтрольної торгівлі. Безпечність секонд-хенду ніхто не контролює, а під його виглядом часто завозяться нові речі. Як наслідок, неконкурентні переваги для його імпортерів порівняно з вітчизняними виробниками. 2 мільйони з гаком авто з іноземною реєстрацією, ввезених в Україну з початку 2016 року. Така статистика митниці станом на 1 травня 2018 року оприлюднена українською правдою. Більше 350 тисяч євроблях досі залишаються в країні. З них понад 124,5 тисячі порушили термін перебування. Підписані президентом та схвалені 8 листопада Верховною Радою законів номер 8487 та номер 8488, які легалізують ввезення з порушенням митного та податкового законодавства автомобілі з європейськими номерами, викликало резонанс серед їх власників. Як наслідок, хвиля протестів прокотилася Україною. Не виключення і Закарпаття, адже завезених автівок з-за кордону у краї, який межує з 4 європейськими країнами, чимало. Про пристрасті навколо євроблях дивіться у сюжеті. 25 листопада 2018 року набрали чинності закони про євробляхи, як їх називають у народі. Мова йде про легалізацію ввезених з порушенням митного та податкового законодавства автівок з європейськими номерами, яких на Закарпатті чимало. То треба допомагати людям, ось-таки, щоб ми подіжували, як в інших країнах. Ось тут таке, що здирають з кожного чоловіка, то що дорожче і дорожче, все дорожче. А де заробляти гроші? А це чуть-чуть попався, що майте, щоб машину вже треба підняти, щоб за то теж не лізя. Більше треба думати по-другому, 3 мільйони машин, да? І з кожної машини по 200 гривень в місяць буде 60 мільйонів в місяць. І на рік скільки буде? Всі будуть ходити, нормальний бюджет підняти. Закони приймаються проти простого народу. Ці не дуже великі. Та і машина та, що він прижене, тільки не стоїть так. З 12 тисяч населення, я думаю, 2-3 то точно у нас є, бо так як люди у нас зараз в країні мало заробляють, не вистачає коштів і купують, ну, хороші машини купують, непогані, купують ті ж «Жигулі» за ті ж гроші, купують нормальні машини і мусять їздити на них.
Президент Петро Порошенко назвав цей крок непростим компромісом між державою та фактичними власниками машин і закликав у передбачений законом термін скористатися пільговим порядком розмитнення. Кожен з нас може і в рублях спостерігати на території Закарпатської області. Вони майже всюди, так як в наші люди, відповідно, є заробітчанами в інших державах. І, звичайно ж, хотіли би мати дешеве авто, але, відповідно, закон України зобов'язує, приходиться його виконувати. Тож, я думаю, люди будуть законослухняними, будуть перереєстровувати або, відповідно, приймати якісь рішення щодо користуватися, не користуватися євробляхами. Проте людей це не влаштовує. Основні претензії водіїв на євробляхах – розмитнювати дорого, а залишати автівку по той бік кордону – теж не вихід. Ситуація загострилася після введення у дію законів, коли у ніч на 25 листопада пересічники не змогли перетнути кордони, митники їх не пропускали. Кордон в цьому напрямку, на в'їзд в Україну на цих автомобілях без сплати митних платежів, але всі невідповідні вказівки зроблені, щоб людей пересаджували на інші транспортні засоби, які є легальні на території країни, і так повертали їх додому. Власники євроблях виразили невдоволення акціями протесту, які прокотилися Україною. На Закарпатті в облозі кермувальників були 4 КПП – Тиса у місті Чоп, Малий Березний, Ужгород та Лужанка на Берегівщині. Протестувальники пропускали лише рейсові автобуси, через це утворилися великі черги. На третій день голова ОДА Геннадій Москаль запросив за стіл переговорів протестувальників та народних депутатів. З 11 запрошених нардепів від Закарпаття прийшли троє – Валерій Лунченко, Василь Петьовко та Роберт Горват. Депутати кажуть, хоч конструктиву з активістами не дійшли, питання намагатимуться вирішити. Обов'язково будемо і зараз будемо працювати, шукати юриста, іменно конституційника, який перегляне, чи підтвердяться ті слова, що активісти сказали, що там є деякі норми, які порушують Конституцію України. Мій голос відсутній по даним законопроектом, тому що є велика кількість людей, яких інтереси даний законопроект не враховує. Будемо думати, будемо робити якісь подання, можливо, реєструвати законопроекти, які полегшать трохи, скажімо так, нагрузку фінансову на людей. Але я від себе можу сказати, що ніколи Верховна Рада не проголосує за те, щоб скасувати ПДВ чи скасувати мито. Можна погратися трошки з коефіцієнтом акцизу, це реально. Ми пішли в правове поле, ми сказали про процедуру, яка може потягнути за собою призупинення дії цього закону, але, на превеликий жаль, нас не чули і не хотіли чути громадяни. Якщо насправді є такі, скажімо, шпаринки, за які можна зачепитись, то однозначно з нашого боку, я переконаний, що Роберт Горват і Василь Петьовка, ми будемо ініціаторами підписанням такого звернення до Конституційного суду і будемо закликати наших колег, народних депутатів, також долучитися до підписання. 30 листопада пристрасті вгамувалися. Протестувальники розблокували усі КПП. Впродовж першого тижня на Закарпатті розмитнили 100 автівок на іноземній реєстрації. Тобто процес, як то кажуть, пішов. Для тих, хто ще не розібрався зі схемою розмитнення, чимало варіантів калькулятора рахунку в мережі інтернет до ваших послуг. Нові закони дозволяють увезення іномарок з нормами екологічності Євро 4 та нижче. Загальна формула розмитнення автомобіля виглядає так. Сума розмитнення дорівнює акцизний податок, про нього пізніше, плюс ввізне мито – це 10% від митної вартості авто, та плюс ПДВ – це 20% від суми митної вартості автомобіля з акцизом та митом. Після сплати митних платежів власнику потрібно пройти сертифікацію, після чого зареєструвати в сервісному центрі МВС. Там нарахують збір в пенсійний фонд, який становить від 3 до 5% в залежності від вартості автомобіля. І лише після сплати цього збору та плати за документами та номерні знаки автомобіль буде зареєстрований та йому видадуть українські номерні знаки. За новим законом знижено ставки акцизу на легкові автомобілі, але додано коефіцієнт віку. Так, ставка акцизного податку визначається. Ставка базова для бензинових автівок об'ємом до 3000 кубічних сантиметрів – 50 євро, понад 3100 євро. Для дизельних машин з об'ємом двигуна до 3500 кубічних сантиметрів – 75 євро і 150 євро для двигунів більше 3500 кубічних сантиметрів. Помножити на коефіцієнт двигуна, тобто об'єм двигуна,
двигуна у літрах і помножити на коефіцієнт віку у роках. Варто додати, що для транспортних засобів, що використовувалися 15 і більше років, коефіцієнт дорівнює 15. Крім цього, новий закон передбачив можливість для власників так званих євроблях отримати знижку у розмірі 50% від акцизу у випадку розмитнення бляхи на протязі 90 днів, починаючи з 25 листопада 2018 року. За передачу нерозмитненого авто у володіння громадянину, який його не ввозив, так само за використання його у підприємницькій діяльності, новий закон передбачає в подальшому штрафні санкції. За винятком випадків, коли в транспортному засобі знаходиться особа, яка безпосередньо возила такий транспортний засіб на митну територію України чи поміщувала його в митний режим транзиту, передбачений штраф у розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів, тобто 34 тисячі гривень. Щодо перевищення строку транзиту або тимчасового ввезення транспортних засобів особистого користування та транспортних засобів комерційного призначення більше ніж на 20 діб, але не більше ніж на 30 діб, тобто 85 тисяч гривень. 170 тисяч гривень або конфіскація автомобіля. Такий штраф чекає на власників євроблях за розкомплектування автівок. Варто додати, поліцейські мають право зупиняти автівки на іноземній реєстрації, але протягом 180 днів буде лише попередження. Проте згодом за нерозмитнення каратимуть фінансово. Нагадаємо, протягом 90 днів для акцизу діє понижуючий коефіцієнт. Тому тим, хто хоче розмитнити власний транспорт, варто поспішити. Звертатися за допомогою власники машин можуть до брокерів, представників у митниці, як у офіційних структурах, так і, власне, на кордоні. Усім власникам залізних коней варто подбати про страхування автівки. Адже, як то кажуть, якщо не ти, то тебе. Також варто подумати і про форс-мажор. До прикладу, ожеледиця, градобій, повінь тощо. Тобто, ніхто не застрахований від нещасного випадку на дорозі. Страхування, тому що, ну, всі говорять тезами з закону України про страхування, і воно якби звучить так, знаєте, як закони наші пишуть. А я скажу таким чином, що страхування, по суті, це є захист. Так? Чому? Тому що от є, візьмемо, страхова компанія, яка, до якої звертається людина, люба, це юридична або фізична особа, в якої є якась біль, є переживання, вона за щось турбується. І ось вона знаходить ту страхову компанію, до якої вона може віддати цю відповідальність, так? Звертається, платить, звісно, кошти, а страхова компанія приймає рішення, або вона бере цю головну біль на себе, або ні. Вже 22 роки, як в Україні, діє закон про страхування. І 14 років тому, як ввели обов'язковий вид страхування цивільно-правової відповідальності. Один з них – це поліс цивільно-правової відповідальності або автоцивілка. Середній платіж цивільно-правової відповідальності в Україні вартує 583 гривні. Це статистика говорить. Так? У нас з вами 5-6 зона, у нас середній платіж 400 гривень. А ліміт відповідальності, тобто пам'ятаєте, що я їм говорила, да? Тобто є головна біль, скажімо, заставили людину, пересічного громадянина, придбати цей поліс за 400 гривень, але ту головну біль, яку він переклав на страхову компанію, от давайте з вами порахуємо. Тобто є ліміти відповідальності, це сума, на яку страхова компанія несе відповідальність. Так? То от тут така цікава річ, по 100 тисяч по майну до 5 транспортних осіб. Тобто є 5 претензій, треба розібратися, що цивільна правова відповідальність, вона страхує не сам мій транспортний засіб, а відповідальність перед третьою особою, люди, які в результаті ДТП мають претензію. У такому випадку страхова компанія, яка взяла на себе відповідальність за цей транспортний засіб, виплатить, якщо 5 автівок, то по 100 тисяч маємо вже 500 тисяч гривень. І по 200 тисяч гривень без ліміту по нещасному випадку і життю за потерпілу особу. Варто додати трохи статистики Моторно-транспортного бюро України. Середня виплата по країні – 17 тисяч гривень за майно, 25 тисяч гривень – по життю. У середньому за місяць врегульовується 383 справи. Але, аби отримати виплати за страхівкою, фахівці радять правильно обрати компанію. Як це зробити – у наступному випуску програми. А ще за тиждень готуємо для вас інформацію про таке. Зовнішній борг. Як повернути 12 мільярдів доларів за 2 роки. Надходження до місцевих бюджетів. Річний рекорд.
ремонт доріг, куди пішли кошти дорожнього фонду. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте не тільки фінансово грамотними, а й фінансово спроможними. До зустрічі у наступних ефірах, як завжди за тиждень о цій порі.